ми переходимо до новини життя учасників першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Наразі юні таланти активно готуються до доброчинного концерту на підтримку українських військових. Вже зовсім скоро із патріотичним заходом, українськими піснями та танцями вони відвідують Херсонський прикордонний загін. Чим цього разу здивують маленькі патріоти, дивіться далі. Це не перший патріотичний концерт учасників «Таврійської зірки». Влітку хлопці та дівчата передавали свою любов Україні і підтримку захисникам вітчизни своїми талантами на березі Чорного моря. Записували і продовжують записувати відеокліпи патріотичної тематики, де кожне слово пронизане щирою любов'ю. Цього разу на пропозицію організаторів виступити у доброчинному концерті для херсонських прикордонників учасники «Таврійської зірки» вирішили, не вагаючись. Ми вже брали участь у патріотичних концертах. Це для мене щось надзвичайне і завжди хочеться допомогти, ну, чим ми можемо, мистецтвом своїм. Зігріти серця тих солдатів, що захищають нашу вітчизну. Саме спокон віків пісня, вона повертала людину до життя. Я вважаю, що в такі часи це дуже потрібно. І підтримати наших солдатів піснею, теплою, це дуже важливо. Ми будемо всі сподіватися на мир і внесемо маленьку часточку нашої душі до них. Херсонський прикордонний загін забезпечує недоторканність державного кордону, недопущення проникнення на територію України екстремістів, незаконного перевозу зброї, боєприпасів, інших засобів диверсії та терору. Тож підтримка цим мужнім чоловікам досить важлива. Піднесеною патріотичною піснею учасники «Таврійської зірки» обов'язково виразять свою любов до рідного краю та гордість за наших захисників. «Таврійська зірка дає нам шанс виступати возле пограничников и показывать тем самым свой талант. До патріотичного концерту долучилися не тільки учасники фестивалю, а й їхні батьки та директори херсонських музичних шкіл та школи мистецтв, де навчаються маленькі таланти. Адже нічого не може бути більш щирим, ніж дитяча підтримка. Неможливо не відгукуватись на такі речі, на такі події. І, звісно, всім, чим можемо, всім будемо допомагати. Репетиція концерту пройшла у гарному настрої, адже діти цього разу особливо старанно підійшли до виконання пісень та танців.